Доброго дня! Сьогодні я запросив вас, щоб поділитися з вами, як відбуваються вибори міського голови саме в Чернівцях. Ну, перше, що хочу показати всім, які були розклеєні по зупинкам оголошення, де ви бачите, що запрошують вас на щоденні безкоштовні обіди, щоденно з 12 до 15 при пред'явленні соціальних квитків, записаний мій номер телефона. Ви знаєте, я хочу звернутися до тих людей, які граються з людськими почуттями, які граються з людьми, яка людина може проїхати півміста для того, щоб отримати цей безкоштовний обід, а там його не чекають. І звертаюся до тих, хто, ще раз звертаюся, до тих, хто займається. Не грайтеся з людьми. Я розумію, що це йде знову ж таки боротьба з соціальними квитками. Але з людьми так робити не можна. Але ви знаєте, за пару днів цього оголошення у мене було більше двох десятків дзвінків від людей, саме малозабезпечених людей, які, прочитавши це оголошення, все ж таки приїхали для того, щоб отримати безкоштовний обід. І ви знаєте, я думаю, що влада і нова влада, новий міський голова все ж таки має в бюджеті знайти кошти, 1 мільйон гривень в рік, для того, щоб забезпечити тих людей такими обідами безкоштовними. При майже 1 мільярдному бюджеті нашого міста можна знайти 1 мільйон гривень. І я все ж таки впевнений, що нам після 25 травня вдасться це зробити. По-друге, ви не побачите в місті ні однієї моєї реклами, ні одного мого бікборда. Побачивши бюджет, який мав би витрачитися за місяць на бікборди, на рекламу, я, прорахувавши для себе, зробив висновок, що потрібно краще за ці кошти купити 2 дитячих майданчика, установити в Чернівцях, відремонтувати дитячу групу в садочку номер 2, яких не вистачає коштів, яка ще початий був ремонт ще в 2013 році, до сьогоднішнього дня ще не закінчений. І від цього, за ці гроші, які би витрачені були на місяць на рекламу, в Чернівцях з'явиться додатково ще 2 сучасних дитячих майданчика і 25 дітей будуть мати можливість піти в нову групу в садочку номер 2. Третє, на що би я хотів зупинити вашу увагу, це теледебати. Я думаю, що чернівчанам цікаво побачити, хто що зробив для міста, хто що планує зробити. Я працював секретарем міської ради 3 роки. І розумію, що один в полі не воїн. Потрібна команда. У мене така команда є. Треба звернутися до чернівецьких політологів для того, щоб визначили трійку лідерів нашого передвиборчої кампанії. Для того, щоб кожен з них показав і презентував, чи показав свою команду, хто з ним буде працювати. І спочатку зробити теледебати між командами кандидатів, а на слідуючий день вже зробити теледебати між реальними лідерами. І я впевнений, що це дасть можливість чернівчанам зробити правильний вибір, щоб люди бачили, який лідер, яка команда і хто ще може зробити, і хто що може зробити для чернівців. У мене все. Я запрошую всіх на 18:00 на Соборну площадь, де я буду презентувати свою програму. Так що на всі питання готовий відповісти після 18:00. Після зустрічі на Соборній площі. Тарас Іванович, а куди прийшли ці люди от на ці оголошення? Можна його тримати? Ну, ви знаєте, я думаю, що хто не бачив, це вже буде реклама додаткова. Але це, ну хто це буде? Це Баварія, ресторан Буковина. Ну, я не знаю, ну хто міг розвідувати? Я не міг відслідковувати. Але якщо тут написано, бачите, соціальні квитки, записаний мій номер телефона.
Я думаю, що це... Вони подзвонили до вас і потім куди прийшли? Ні, прийди, люди по адресі. А багато прийшло людей? Ну, мені дзвонило більше 20 людей за пару днів. Людей нагодували? Ви знаєте, нагодували. Нагодували. Чому ні? Але це гра, ви розумієте, це грається з людськими почуттями. А може хтось приїхав з півміста для того, щоб отримати, а його там не чекають. Це ж приватний бізнес, може, у людей теж якісь є розрахунки. Ви знаєте, і з цим не можна гратися. І це теж, хочу наголосити ще раз, це знову ж таки, це боротьба з соціальними квитками. Так що... Це ж теж приватний бізнес, якщо я розумію. Що? Маршрутки теж приватні? Маршрутний бізнес – це приватний, але маршрутні напрямки, вроде, міська рада. І міська рада має в нас Чернівецьке депо, і оголошується конкурс на маршрутні всі напрямки. Так що це контролює міська рада. Але ж міська рада не відшкодувала перевізникам ті збитки завдані. Ну, знаєте, ми знов зараз з вами переходимо на тебе. 2,50 в Чернівцях, 2 гривні в Івано-Франківську, 2 гривні у Львові. Скажіть, будь ласка, 2,50 в Чернівцях. З 10 до 15 можна провозити людей соціально незахищених і ніякого навантаження вони не несуть. Ми можемо, ви можете всі з вами, з ким ми спілкувалися, дивилися з 10 до 15, я сам особисто проїхав по всім маршрутним. По всім. І ми дивилися звідси, от з цього місця, дивилися в який час і скільки їздить людей з 10 до 15.00. Пусті маршрутки. Якщо їде троє, п'ятеро малозабезпечених чи пенсіонерів, скажіть, будь ласка, це навантаження? Та немає ніякого навантаження. І це все гра. Розумієте? Гра на людських, якому, знаєте, на людських чувствах. На, ну, так не можна робити. Влада має дбати, я вже казав, це таких три категорії людей. Це малозабезпечені, це інваліди і багатодітні. Це вперше, що має робити влада. Ну, так, все. Дякую, я готовий після 18.00, що буде на це ваша ласка, на Соборній площаді, після моєї програми я готовий спілкуватися з вами. Так що це... Попередня виборча кампанія, знаємо, там шалені кошти були на її проведення витрачення. Зараз ви говорите, що ці кошти, які ви мали б витратити на виборчу кампанію, ви їх перечислите там чи в дитячі садочки, чи зробите майданчики. Ні, чому я закуплю. Знаєте, я сказав конкретно, з цих коштів вистачає, щоб купити два дитячих майданчика установити і доробити групу в садочку номер 2, де 25 дітей будуть мати можливість ходити додатково в садочок, які зараз стоять черги. І це те, що потрібно зробити, те, що залишиться в Чернівцях. Жодного білборду вашого не буде в місті? Так, да, ніяких білбордів, ніякої реклами в Чернівцях не буде. Ці гроші будуть використати. Призначення цих грошей я вже вам тільки що сказав. Це залишиться в Чернівцях. І діти будуть мати можливість ходити в садочок і гратися на сучасних вже з таких качелях, які сьогодні вже установлені по Чернівцям дуже багато. Бюджет попередньої виборчої кампанії? Ви знаєте, який був бюджет? Це бюджет, який вже звітований. Я зараз не готовий вам сказати, тому що зараз я ділюся тими подіями, які проходять в 2014 році. На всі решта питання готовий відповісти вже на Соборній площі. Можна робити багато помилок, але потрібно робити висновки. Якщо були помилки, то потрібно зробити з цього висновки і більше цих помилок не робити. Це те, що я можу вам сказати так, в двох словах. Дякуємо. Все. Я тоді дякую. І чекаємо на Соборній площі сьогодні о 18. Дякую. До побачення.